Уже у серпні військовозобов'язані, які не оновили дані, почнуть отримувати штрафи. Такий прогноз озвучив ТСН адвокат Андрій Новак. Чоловіки призовного віку мали зробити це до 16 липня. На тих, хто цього не встиг, може чекати штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Військкомати вже 2 тижні формують списки і невдовзі почнуть розсилати штрафи та повістки на проходження військово-лікарської комісії. Штрафні сповіщення приходитимуть чоловікам на поштову адресу. Якщо людина там не живе, то документ повертається назад до ТЦК, і тоді вже в дії з'явиться сповіщення про порушення. На оплату штрафу дається 10 днів. Юрист акцентує, якщо військовозобов'язаний вважає санкцію неправомірною, то зможе її оскаржити. Коли цей штраф буде виписаний, нам невідомо. Завантаженість самих ТЦК, проблеми там з логістикою, це ж треба виписати штраф. Це все займає деякий час. Тому теоретично перші штрафи, які люди можуть отримувати вже поштою, да, саме постановою про адмінвідповідальність, в першій половині серпня і мають бути. Я певен, що люди будуть оскаржувати, тому що дуже часто юристи і представники ТЦК під час складання адмінпротоколів не дотримуються процедури,